Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. У нас сегодня в гостях Слав Юрий Васильевич. Вы правильно, керівник відділу відділу коммуникации нашей полиции области, ГУНП Полтавской области. Доброго ранку. Да, наконец-то Юрий Васильевич к нам попал в гости, долго-долго звали, постоянно вы заняты. Хотели прежде всего поговорить о вас как о личности, как о человеке. Насколько мне известно, вы, давайте начнем, наверное, с яркого вашего момента. Вы, ваша жена и ваш сын, вы поете. Познакомились в хоре «Калина». Расскажите, пожалуйста, немножко об этом. Как вы познакомились с женой, если можно? Мы давайте службу отставим в сторону. Да. Пока что домовились, да. Домовились. Про службу все знают, что Юрий Васильевич. Я думаю, мы будем обговаривать какую-то ситуацию. Нет, криминогенную. Нет, мы хотим про вас поговорить. Да. Ну, скажу так, что я звичайна людина, такая, как усі, всі мешканці, не дивлячись на будь-які посади, звання, займані якісь високі чи якісь високі чини, я завжди кажу всім, що це все тимчасові явища, які швидко минають. А людина народжується і помирає людиною. І залишитися, це дуже важливо, залишитися людиною впродовж цього життя. Що стосується моєї родини, на превеликий жаль, у зв'язку з роботою дуже мало часу доводиться проводити з родиною, тому що, як бачите, то посилений варіант, то не посилений варіант, але кудись там відрядження, то ще якісь робота така, яка потребує постійної віддачі. Тому, можливо, десь родина трошки обмежена спілкуванням зі мною, хоча й дружина моя теж працює в такому ж темпі, в такому режимі. Дійсно, ми познайомилися в хорі «Калина». І ще студентські, да, времена? Так, так. Ми були студентами. Я був студентом другого курсу, дружина третього курсу. Я відслужив в армію, прийшов в «Калину», вона після школи прийшла в «Калину». Ну, в основному, то ми прийшли навчатися в університет, тоді ще інститут. От, і під час, скажімо, таких репетицій, під час гастрольних поїздок познайомилися поближче і буквально десь за рік вже в нас було весілля. Тобто ми недовго, не дуже розтягували, недовго думали, просто зустрілись, порозумілись між собою, побачили, що по духу і по поглядам на життя дуже схожі. І навіть, знаєте, так скільки швидко. Скільки років ви вже в місті получили? Ну, в минулому році ми срібне весілля вже відзначили, 25 років спільного життя. Тому, я вважаю, що це вже показник. Жена у вас продовжує, наскільки я знаю, да? Вона у вас солістка «Калины», вона їздить, путешествує. А ви поєте зараз? Ну, я взагалі не музикант, не професійний музикант. Я в «Калину» потрапив дуже, скажімо так, випадково, можна сказати, коли прийшов Григорій Семенович Левченко, це керівник хору «Калина», до нас на весь факультет, на факультет зібрав всіх хлопців, всі групи і каже, що є у нас такий колектив, от ми шукаємо, нам потрібні тенори, баритони, потрібні хлопці, яким подобається співати, які хочуть себе десь проявити, але для того, щоб туди потрапити, там серйозний відбір, запрошую всіх бажаючих на прослуховування. Ну, я, чесно кажучи, мені дуже подобається музика. Я в дитинстві, коли мені було 6 років, в дорослому ансамблі, але це був сільський ансамбль дорослий, я грав на ударних інструментах, причому не закінчував ніяких музичної школи, не мав ніякої музичної освіти, просто колись там вистукував, коли хлопці пили каву, і вони мене почули і кажуть, що це може бути така фішка, коли дитина мала грає з дорослими, і більше буде глядачів, більше буде популярності в цій групі. І я, скажімо так, зробив те, що вони хотіли. Я грав у задоволення, можливо, десь трошечки не так. Але така моя була перший музичний крок, перша музична стежка, коли я так грав. Потім, звичайно, не було в мене можливості навчатися в музичній школі, навчався в звичайній школі, закінчив її і поступив сюди в педагогічний університет на історичний факультет. Тоді був факультет історії і права. Наскільки я знаю, ви хотіли дуже бути педагогом в своїй житті, але вас рекрутували в поліцію. Ви знаєте, тут така ситуація, що мої батьки, я взагалі-то хотів, як і всі, як і зараз багато
дітей, от хтось каже, я мріяв бути там або мріяв бути там. Я мріяв бути в багатьох сферах, чесно. Mm. Я був на роздоріжжі, я не знав, де себе проявити, де себе застосувати. Наприклад, уже в 10 класі, тоді було 10 класів випускних, я з одного боку прагнув, мені подобається там, я люблю тварин, так? Мені подобається робота, і я хотів вступити в Харківський ветеринарний, так. Потім мені сподобалося право, правоохоронна діяльність, там була певна мотивація, певний період, я теж хотів вступити в Харківський університет правовий. Мої батьки сказали, що це дуже небезпечно, і почали мене відговорювати і так далі. А в мене мама, вона відмінник народної освіти, філолог, українська мова, література. Тато військовий, він пройшов війну, був серйозно поранений, але закінчив, потім працював вчителем фізичної культури в школі і паралельно викладав військову підготовку. Тобто родина педагогів. У вас запалка пішла з дитинства. Так, і дисципліна. Мене почали, категорично, у нас демократичні стосунки були в родині. Ми спілкувалися на рівних, мені розповідали все, що має знати людина. І в процесі такого спілкування були такі, я тепер розумію, що це були такі дипломатичні поштовхи, що краще б ти пішов нашим шляхом, десь там між рядками все. Тобто педагогічною нивою, на педагогічну ниву. Звичайно, що я дуже любив і поважав своїх батьків і подумав, що мені це цікаво. У нас вдома, де я проживав, у нас постійно діти, мама, оскільки була, ще вела драм-дружки, то в нас постійно повний будинок був моїх однокласників зі школи дітей, де ми проводили репетиції, постановки там різних сценок і так далі. Ми самі писали сценарії, самі співали, грали, танцювали, робили такі речі, які... Розвивають. Звичайно, розвивають, спонукають до розвитку, намагаються осягнути ще більше, і воно затягує. І коли ці всі речі відбувалися в нас, навіть спортивні заходи проводили в кімнаті. Перші були зошити, пам'ятаю, як ми навчалися ще дітьми, там карате. Вивчали, там малювали кроки, крок вліво, крок право. Там, 50-70-й. Так. І починали навіть по зошиту, один листає, розказує, ми дивимося на картинку, показує, як крокувати. Тобто навіть оці спортивні, оскільки не було, була заборона на той момент займатися, наприклад, у школах такими видами діяльності, то діти все одно знаходили можливості, це все по секрету десь переписувалося і починали займатися. Виходили до річки, там проводили, відпрацьовували прийоми, але у нас в колі мого спілкування взагалі ніхто не палив, ніхто не вживав спиртне. От це круг общення дуже важливо. Так, це настільки важливо. І ми бачили наші знайомі, деякі однокласники, які вже, наприклад, там з 8 класу, з 9 вже вживали спиртні напої, палили цигарки. Зараз я їх бачу, вони або померли, або виглядають, скажімо так, не дуже молодо. Спорт всегда витягувало, то влечення якісь творчі. Тому була така, таке бажання працювати з дітьми. Мені подобалося працювати в педагогічному колективі теж, на мій погляд, на той момент було так, що це мені затягло мене, мені сподобалося. Я погодився вступити до педагогічного університету чи інституту, тоді ще раз підкреслю. І вже будучи в інституті, буквально з перших днів, коли ми вступили, нас зібрали перед практикою, заходить Григорій Семенович і каже, от така є у нас можливість. Він не розповідав, що там гастролює за кордоном, тобто він хотів спочатку відібрати дітей. Але настільки такий чудовий був виступ, настільки лекторські здібності Левченка, це треба знати, це людина, легенда. Хто ходив і знає, хто відвідував колектив «Калина», то знає, що це не просто спів, а ти отримуєш насолоду від самого спілкування з цією людиною. Він мотивує. Він великий артист. Він великий артист. Він вміє побудувати гримаси так, що одночасно нам і смішно, і соромно. Він розкаже, як ти співаєш, якщо ти не туди співаєш так, що тобі хочеться заспівати правильно, щоб не повторити ще раз ту помилку, яку ти там зробив.
От, і таким чином ми прийшли на прослуховування. Він прослухав до десятка хлопців, які разом зі мною пішли. Мені стало цікаво просто попробувати. Я не думав, що мене туди візьмуть. Коли він усіх прослухав, і потім каже, там, ти і ти завтра на репетицію із 10. Ну і ти, в тому числі я. Я був приємно здивований. Потім почав ходити одразу ж на репетиції, тому що для хлопців студії не було, для дівчат студія є. Але спочатку слухав. Він мене посадив біля Михайла Олексійовича Герасименка, ведучого соліста тоді Калини. Ну, такі потужні хлопці біля мене сиділи, викладачі, але співали Магда, Віктор Іванович, Герасименко, Михайло Олексійович. От вони всі, а Герасименко ще в мене був заступником декана по факультету. І я сидів як миша там біля заступника декана. Зрозуміло, що ну це ж викладачі такі великі. Я тут приїхав, студент першого курсу. От, але вийшло так, що дружина моя, я сидів в баритонах, я баритон, і дружина моя сиділа в альтах. Вона другий альт. От, і буквально переді мною, от завжди коса. У неї зачіска коса, завжди дівчатка, вони там сміються, завжди такі веселі. А потім вийшло так, що ну, побачив, познайомились, вийшло так, що ми ще і в одному гуртожитку живемо. І якось так вийшли з Калини, не хочеш прогулятися по місту Полтаві, пішли десь пройдемося. Пішли, і так зібралася компанія, десь чоловік 6. Ми пішли, прогулялися, познайомилися, побачили ще. Ну, одно знаєте, у спілкуванні людина пізнається трошки більше, ніж ти просто сидиш на репетиції і дивишся, ну, так, що люди сидять. От, познайомилися, поспілкувалися. Спочатку ми просто почали дружити як хористи. Ми заходили там в гості до них, вони до нас, там приносили банки тушонки, згущенки, там якісь блинчики, пиріжки. Пригощали дівчат. Дівчата, звісно, пригощали нас те, що в них є, готували їсти. Ну, хлопцям, знаєте, завжди ліньки приготувати їсти. Треба знайти, хто б нас там приютив, погодував. Так? От ми брали свої харчі, там, приходили, пригощали там тих своїх друзів, з ким ми спілкувалися, і ніколи не були голодними. Але це не основне, що нас там завжди гарно приймали і годували. А головне те, що вся секція, де проживала моя дружина, це були всі музиканти. Наприклад, в сусідній кімнаті жила нині заслужена артистка України Наталя Мізєва, яка зараз працює в ліцеї номер 1 імені Котляревського. Моя дружина з дружиною, всі жили музиканти в її кімнаті. І коли ми туди заходили, у них гітари, приходили хлопці. Хлопців, вона психолого-педагогічний факультет, хлопців-музикантів, там небагато, в основному це дівочий факультет. Але були хлопці, наприклад, Олександр Федоренко, який брав свою гітару, заходив в гості, ну, витворяв таке, що для мене це було дивно. Я, наприклад, на той момент на гітарі не грав, але як я побачив, як Саша грає... Не запихатись таке неможливо. Так, як побачив, як Саша грає, як грають люди, я почав опановувати гітару. Вдалося. Хай це там не а які ще інструменти? У вас барабани виходять? Ну, я на барабані, на гітарі граю, але це любительський. Я сам, я ще раз підкреслюю, у мене музиканти – дружина. Дружина, вона грає практично на всьому потрошку. Закінчувала вона по класу фортепіано. І музичну школу закінчувала з таким же ж. Зараз, в основному, вона вокалістка. Зараз в хорі вона допомагає Григорію Семеновичу із солістами, тобто розучує там партії, зводять вони разом у колектив для співу. Вона як хормейстер, можна сказати так. Вона теж заслужена артистка України. Тому от так склалося, що оце всі знайомства, які відбувалися в гуртожитку, призвели до того, що ну, більш пильно ми придивилися один до одного і побачили, що це споріднені душі. Вона трошки, вона стрілець, вона така трошечки активна, енергійна і так далі. Там, ну, знаєте, така темпераментна жінка. Як на мене, я трошечки спокійніший. А ви хто по знаку? Я риба по знаку зодіаку. От, я наче спокійніший, наче, я не знаю, як там людям відніше, бо про себе. Пристосуватися може, тому. Ну,
Ми не пристосовуємося, Свята, ні. Знаєте, кажуть, є риба-карась і риба-акула. Я не знаю, хто є. Юрій Васильович, ще таке питання. От все ж таки, як ви потрапили до правоохоронних органів? Наскільки мені відомо, що вас, можна сказати, рекрутували, так? В ГАІ спочатку. Можете коротко? Ну, знову ж таки, були здивовані? В правоохоронні органи я потрапив випадково. Взагалі, в мене, ну, на той момент просто ми проживали непрості часи. Наша держава, якраз Україна здобула незалежність, розпався Радянський Союз. Але ми поступали навчатися в 80-ті роки, тобто середина, кінець 80-х. І якраз випуск, плюс 2 роки армія в цей період, і якраз випуск відбувся тоді. Ну, наприклад, я завершив навчання в інституті в 1993 році. Звичайно, що, самі розумієте, це початок 90-х. Поступав я в 1986-му в інститут, і в мене були гарантії, у мене вже була робота, коли я поступав. Тобто я йшов по направленню, і в мене вже робоче місце моє було зафрахтоване. Коли випускався, то, звичайно, ці всі структури, які існували до того, вони зникли. Вже ніяких робочих місць ніхто нікому не гарантував, вийшла лавина. І там ще такий нюанс, що в 89-му році вийшов такий наказ, що студентів, які вступали до вищих навчальних закладів, їх не призивали до армії. Тих, хто відслужив рік, їх демобілізовували, тих, хто відслужив там півроку, теж демобілізовували на навчання. І виходить так, що випускники, от я, наприклад, відучився один рік і обов'язково пішов в армію, тоді було це обов'язково. І коли я приходив з армії, я йшов на другий курс. І от на другий курс, коли я прийшов, то за ці 2 роки, коли я служив, на цей же курс прийшли ті, хто після школи вступив тоді, коли мене призвали, ті, хто звільнився там, прослуживши рік, ті, хто прослужив 2 роки і звільнились так само, як я. У нас був найбільший факультет, на той момент історичний факультет був найбільший в інституті. І в нас потік був один із найбільших, там за 300 чоловік, і не знали, що з ними робити. У нас аудиторії не вистачало, тому що якраз зійшлися ці всі студенти, на один потік. От, але нічого, були в нас групи правові, чисті історики, історія з географією, тобто це все було розподілено по групах, і в принципі все нормально, все успішно завершили своє навчання, але на превеликий жаль не було де працювати. Тому я ж кажу, що виникла проблема, що велика кількість випускників, а робочих місць немає. І я після випуску колись, ну, зустрілися ще покійний на сьогодні Пащенко Володимир Олександрович, біля університету, і каже мені там, ну, так просто каже: Юрко, де ти плануєш далі себе реалізовувати? Кажу: ще не знаю, щойно отримав диплома, буду шукати роботу. Кажу: зараз, наприклад, ну, нема куди йти. Він каже: давай я поцікавлюся, можливо, там в аграрній академії, чи тоді сільгоспінститут був, можливо, каже, там десь є робота, підеш, попрацюєш, а потім буде видно. Там десь, може, асистентом, потім підеш по науковій лінії, захистися і будеш десь викладати. Там у них є кафедра історії і права. Угу. Кафедра історії там, до речі, не історії права. От, без проблем, передзвонив, мене запросили на співбесіду, я пройшов співбесіду, сказали: добре, берем. Майже здав усі документи, які треба було, заповнив відповідні анкети. Залишилося тільки там прийти, ну, на фінішну останню зустріч. І тут до мене, ми жили в гуртожитку, в першому біля, неподалік біля педінституту, біля протезного заводу, біля госпіталя, оце на цьому нарозі якраз стоїть цей нарозі Козака, так, і європейський. І заходить до мене майор тодішньої міліції, чоловік, який років за 40, стукає в двері, відчиняємо кімнату з дружиною в гуртожитку. Думаю, що сталося, наче б я ніде ні в чому не брав участі, ніде нічого не натворив. А він, типу, можна? Там можна, заходьте. Заходить в кімнату і каже: я майор такий-то, майор Свердло, пам'ятаю зараз. От, є інформація, що от ви закінчили.
зараз інститут. Інформація. Ви закінчили інститут, і ви ще не працевлаштувалися. І я би хотів, от у нас створюється управління, тоді якраз управління Державтоінспекції створювалося, бо до того там був відділ, створюється управління, і нам потрібні молоді люди. Ну, як зараз ми про патрульну поліцію говоримо, то молоді, мотивовані, які хочуть змін і так далі. Так само він прийшов, каже, от ми хочемо, набираємо молодь, молодих, освічених людей, які були відповідальними, працювали зі зброєю, стійкі морально і так далі. От, я так подивився на нього, кажу, вибачте, ну, ви, мабуть, помилилися адресою, я не планував, у мене немає планів іти працювати в правоохоронні органи, кажу, я вже оформлююсь на роботу виш і так далі. А він, а в який ви виш? Ну, я кажу, сільхозінститут тодішній. Він, та ви що, та ви подумайте. От дивіться, ви туди йдете, вам якісь там гарантії, соціальний захист, а у нас соціальний захист. І починає мене переконувати, ну, переконує, ну, в мене своя точка зору, сказав, ні. Ні, я не готовий. Він, ну добре, ви не відмовляєтеся, я до вас прийду через тиждень, може через два. Ви подумайте, обговоріть з дружиною, з родиною і тоді приймете рішення. І він пішов. Ну так переглянулись, кажу, що це було. Ну каже, така ситуація. А на той час так рекрутували, чи ось до вас саме так звернулися? Ну, я думаю, що тоді була доволі таки серйозна кадрова політика, і кандидати підбиралися, їх вишукували серед населення. Ну, я вам хочу сказати, що для того, щоб пішов, наприклад, на той момент працювати в ДАІ чоловік, на ту ж саму, як говорять сленгом працівників ДАІ, на лінію, тобто на патрулювання, от, то людину делегували. Ну, людина що? Повинна бути водієм, повинна розумітися в правилах дорожнього руху, повинна розумітися в елементарних законодавчих актах, які необхідні для того, щоб складати протоколи, проводити якісь дізнання і так далі. Тобто оформлювати ДТП. Повинна бути така базова, невеличка така база знань, яка дозволяє виконувати ті функції на всі 100% в вузькопрофільному напрямі. І для того, щоб туди потрапити, делегували людей з автопідприємств, з автобусне, там якісь інших перевізників, і збиралися збори людей. Приходили туди представники правоохоронного органу, ну, зокрема, там працівники ДАІ, висували кандидатур, люди голосували, хто кращий достойний, водій. Достойний, недостойний. Так, якщо достойний, так, тоді там класність водія повинна бути, там без задоринки характеристик. І перевірки, тому що дуже багато перевірок. Що людина, так, це правильно. Майже місяць проводилася потім перевірка аж до третього коліна. Перевіряли і бабусі, і дідусів на судимість, на як вони себе вели, чи не було суїцидів у родині, тому все це враховувалося. І для того, щоб потрапити, от якщо люди на зборах сказали, ні, він недостойний, бо в нього такий недолік, все, ця кандидатура... По п'ятницям там п'є, наприклад. Ну, вся кандидатура відпадала. І, тобто люди виносили свої пропозиції, ну, подавали пропозиції, мабуть, керівники, бо вони бачили, хто в них на що здібний, а вже люди давали характеристику і погоджувались, або він йде, або не йде. Тобто такий був, ну, дуже серйозний відбір. От, а тут він прийшов до мене, і потім він мені, от наступного разу, коли прийшов, знову ж таки стукає, відчиняю, ну вже бачу людина, та що й була, вже той тривоги нема, що ж таке, що ж наробив. Так, де, хоча, ну, в мене адекватне, нормальне ставлення було, у мене були знайомі серед поліцейських чи серед міліціонерів на той момент, і абсолютно всі порядні люди, я не зустрічав людей негідників. Це люди завжди були виважені, давали нормальні поради, вели себе достойно в суспільстві. Тобто для мене офіцери були завжди взірцем. І батько мій був офіцер, хоча він офіцер військовий. Але, ну, офіцерські переконання і внутрішній стан душі офіцера – це дуже важливо. І
Це люди, які завжди готові пожертвувати собою в ім'я вищого, в ім'я жінки, батьківщини, дітей, свого селища чи міста, де ти живеш. Тобто, ну, такий внутрішній, внутрішня відповідальність за всіх, хто тебе оточує. Ну, і плюс виправка, плюс відповідальність, відсутність боязні зробити там зауваження комусь, комусь щось підказати. Ну, людина на своєму місці, ну, від природи така, вона народилася офіцером. От це такий в мене був батько, він любив рибалити, був дуже живим, дуже таким з гумором дружив, але при всьому цьому він вирізнявся поміж інших чоловіків, як офіцер. Можливо, то, що від мій батько. Можливо, воно так і було. Офіцера видно здалеку. Так. От. І тому, от, коли приходить раньше. Другий раз... Раніше було офіцера видно здалеку. Так і зараз. Сейчас... Очень а зараз тільки в формі. І то головне в руки. От, але я думаю, що і зараз багато порядних людей, порядних офіцерів, які і служать і в Збройних силах, і в поліції, і в Службі безпеки, і в всіх інших структурах, де всюди є порядні люди. Ви знаєте, завжди існує мінус і плюс, як в акумуляторі дає щоб певний заряд, для, да, бо не буде прогресу, не буде того світла. Так і тут, щоб знати, що таке зло, треба його пізнати. Вірніше, щоб знати, що таке добро, треба пізнати зло. Да, і порівняти. Все в порівнянні. Так само і люди. Є в кожного, як каже мама моєї дружини, бо те, що в мене язик не повертається її назвати, вона для мене теж мама. Я їх дуже люблю, батьків дружини. У нас дуже хороші стосунки. І як вона каже, колись Наталці каже, що всі ми доцю з привітом, тільки ти збільшив, а я зменшив. Ну, тобто у всіх у нас є якісь слабинки, якісь, ну, певні емоції. Всі ми люди, абсолютно всі. І немає різниці, чи ти правоохоронець, чи ти звичайна людина, яка ніде не працює, наприклад, або працює прибиральником чи в якійсь іншій. Всі абсолютно одинакові. Просто комусь, ну, хтось приклав зусилля, проявив силу волі і здобув собі якусь професію, навчався, поставив собі мету і йшов до неї. Хтось опустив руки, або комусь це не далося. Ну, але люди всі одинакові абсолютно. Прийшов цей, повертаємося, так, майор, баночка кави в руці. Розчинна тоді була, бразильський, такий самий модний приніс він на той момент, розчинну каву. І, можна до вас? Можна. Можна, поп'ємо кави? Поп'ємо. Сідайте, говорить, ну що ви? Я кажу, та ну як, я ж вам казав, що я йду працювати. Він, ну дивіться, я там поцікавився, що вам там пропонують тільки четверть ставки. Уявіть собі, людина пішла, дізналася, чи я дійсно туди подав документи. Він був заінтересований у вас, він клічний. Не знаю, але він дізнався, на яких умовах я там буду працювати, які у мене перспективи. І він каже, ви розумієте, у вас там чверть ставки, у вас молода родина, а це ж копійки. Ну тоді дійсно це навіть ставка була дорівнювала нулю. У мене один із кумів, він теж викладач університету, виплачував за гуртожиток, де він жив, і розійшовся з першою дружиною, платив аліменти. І коли прийшов отримувати зарплату, він розписувався в відомості, написано «до видачі нуль». Ого! Тобто аліменти ушли, за общежиття ушло, все, що ти заробив, до видачі нуль. І він розписувався, каже, вибач, куме, нема за що пиво попити. Хліба поїсти. Було таке, ну, хліба поїсти, ну, ми жартували, що нема за що пиво попити. От, і коли він прийшов з кавою, починає мені розказувати, що там не так, так, а от якщо ви прийдете до нас, ви ж розумієте, що от те, що ви відповідальна людина, ви закінчили, у вас вища освіта, ви зразу отримаєте офіцерське звання, ви станете лейтенантом. Крім того, у вас соціальний пакет, держава гарантує там квартири, станете в чергу, згодом отримаєте квартиру. Плюс у нас повна ставка. Ця ставка там в 4 рази більше, ніж ваша четверть ставки, що там. І починає мене накручувати таким, зацікавлювати матеріально. От, я його слухаю, кажу, розумієте, ну я не знаю, що я буду там робити в поліції. Це от я себе там не бачу. Я зараз тут чи в міліції тоді. Він, ну, ви спробуйте, от вам не сподобається, ви завжди зможете звільнитися, але пробувати треба, вам пропонують, і це набагато привабливіша пропозиція, ніж там, що вам запропонували.
Ну, я кажу, добре, я подумаю цей раз. Він, ну, ви подумайте, я прийду ще. І він приходить ще через тиждень. Ну, кофе ж є. Тоді банка кофе, це серйозно. Сідаємо, а ми так говорили з дружиною. Ну, вже так, знаєте, так, ну що, піду попробую, якщо не сподобається, піду. Нічого не тіляє. Якщо не потягну, піду. Ну, просто, знаєте, так, велика відповідальність для мене, ну як це прийти, ти працюєш зі зброєю, у тебе там, ну, ти несеш відповідальність вже за людей, за порядок, за певну ділянку роботи, яку тобі там доручають. Тобто це для мене це відповідально. Я завжди або працюю якісно, або не працюю ніяк. І навіть коли сюди прийшов, мене сюди, до речі, теж примусово призначили на цю посаду. Ну так, переконливо примусово. От, якщо цікаво, можу розповісти, так, як так. Я очолив відділ комунікації, тоді ще центр зв'язків з громадськістю. Але от так виявилося, що я, порадившись із дружиною, кажу, так, а може варто дійсно спробувати? Ну реально, ну ми працюємо в гуртожитку, реально коштів практично немає. Дружина після закінчення, вона на рік раніше закінчила, вона пішла працювати, ну теж ми шукали різні школи і зрештою знайшли якраз вакансія, що звільнилися вчитель за її факом із п'ятої школи, і вона пішла в п'яту школу працювати. Спочатку хотіла в школі біля нашого інституту свиноводства. От, але ну, подивилися, що там дуже допізна навчання, сполучення транспортне було ніяке, одній дівчині, ну вона молода людина, йти пішки, ну трошки небезпечно. Тобачі 90. І дуже далеко, так. І ну, ми взяли таку паузу і вирішили промоніторити ще кілька шкіл, і раптом раз заїхали в п'яту школу. І кажуть, так, нам потрібно, у нас вчора звільнилося, ну просто такий збіг обставин. Часто. Поталанило, ну, доля, скажімо така. От. Вас умовили, я так розумію, так, і, на третій і вона раз. Пішла працювати туди. Звичайно, у нас навіть та зарплата вчительська, вона була мізерна. Те, що треба було шукати, ну, наприклад, кошти десь для того, щоб отягтися, десь харчуватися, тому що мої батьки вже на той момент були, ну, померлими ще за студентських часів. У 86-му році помер тато, і в мене була тільки мама, але, ну, скажімо так, вона усиновила ще одну людину, в неї народилося двоє діток, і вони залишилися, я її практично туди, ну, дуже рідко з'являвся. Ні, дуже рідко я брав допомогу звідти. Я відмовлявся, тому що мені, ну, було якось незручно і соромно. Їм так важко. Брати щось, якісь матеріальні цінності, там, ну не цінності, а там гроші, там або якісь. Єдине, що там іноді картоплі, там десь можна було привезти там якусь консерву. І в основному нам допомагали батьки дружини. І врешті-решт ми ж дорослішаємо. Мені, наприклад, соромно, що мене дорослі люди годують, і хотілося реалізуватися, утримувати сім'ю самостійно. Ну я думаю, що кожен чоловік до цього прагне, і так має бути. От, і тут така пропозиція, я кажу, давай я спробую, дійсно, ну якщо так, то не вийде, то не вийде, подивимось. В принципі, у мене вже правова освіта, по суті, є, я вчитель права, вчитель історії, вчитель права. Тобто я здобув правові знання, у мене вже є, думаю, я якось справлюся. І таким чином я потрапив туди. Був парадокс, коли я вже здав всі документи туди, забрав документи звідси, вже сказав, що я сюди не буду йти на роботу. І мене почали вже оформлювати, перевірки всі зробили. І потім, коли дійшло питання на призначення на посаду, а мені кажуть, стоп, а тут же ж нема офіцерських посад у цьому підрозділі. А мене в чергову частину виходить, брали на помічника чергового на той час. Ну, я зрозумів, чому там відповідальність зі зброєю. І так сталося, що кажуть, у тебе багато освіти. От ми не можемо людину з вищою освітою призначити на посаду сержанта або там посаду прапорщика. Я кажу, ну як, ну давайте я диплом тоді заховаю, дам вам тільки атестат, що я школу закінчив. Ні, ми ж знаємо, і ти ж всюди прописаний, що ти вища освіта. Не можемо і все. Я ж до цього кажу, ну на що ви мене це агітували, я там відмовився, вже людину взяли. І тут тепер, він каже, та Юра, не переживай.
Я прошу пробачення. Так, так, так. Бо ми вас слухаємо, кого та п'ємо. Да. Каже, ти не переживай. Каже, в нас такі кадри потрібні в будь-якому підрозділі. Пішли зі мною. Ідемо по поверху, по четвертому. Самий вищий зараз, де вдає. І при відкритті двері, і чоловік такий сидить з вусами. Молодий, ну тоді там років 40 десь було, там 30, ні, 35 десь років було. Такий щось розказує енергійно, пояснює. Він відкриває та каже, Валер, ти вже укомплектував свій підрозділ. А він каже, та ні, якраз шукаю, іде, відбираю на конкурсній основі, шукаю кандидатуру, ще поки що не знайшов підходящий. А він каже, я тобі привів підходящу кандидатуру. І каже, Юра, заходь. Я зайшов, це був Валерій Юрійович, це потім став моїм керівником. Там було у нас кілька кандидатів, які ну, теж він давав завдання. Ми своєрідне тестування проходили, потім була співбесіда особиста, і він сказав, що без проблем, ти нам дуже підходиш. І що це за відділ? Це був відділ профілактики. Це відділ, який він очолив. Він був спочатку там командиром вертольотного взвода. Тоді ще й вертольоти, до речі, були в ДАІ, коли патрулювали вертольотами. Нічого собі. Так, але коли створювалося управління, його призначили начальником відділу профілактики. Профілактика – це робота з дітьми. Ну, тобто те, що пов'язано з моєю, там і педагогічна освіта потрібна, робота з дітьми, робота в трудових колективах, роз'яснення людям законодавчої бази, ну, постійно серед людей. Та ж сама педагогічна робота, тільки серед дорослих, ну, і серед дітей, і серед дорослих. І це був, до речі, батько Вікторії Родичевої, Валерій Юрійович. Він мене взяв на роботу, я так і з Вікторією потім познайомився, вона тоді ще була маленькою, ходила в школу. Колись теж батько просив мене розбиратися, бо в них там учениці покрали журнал, крали там з двійками. І вчителька не хотіла, щоб райвідділ приїжджав. І от попросила. Так допомагає, так, трішечки. Так. Кофі від Франсуа. Попросила, щоб батько, ну батько ж міліціонер, в ДАІ попросила там, щоб не було розголосу, щоб батько прийшов, розібрався, допоміг знайти журнал. Валерій Юрійович каже, Юр, ти б не міг з'їздити до моєї Вікторії в школу. Там у якомусь класі дівчатка чи хлопці хтось викрав журнал з оцінками, це ж ЧП. Ну, це реально, там всі оцінки за весь рік ніяк виставити. І то перша моя була практика по розкриттю злочину. Умовно кажучи. Так. До речі, дуже, ну, сам був здивований, проводив персональні бесіди з кожною дівчиною. Ну, знаєте, були такі, як кажуть, раніше не вірив у це, знаєте, що там на понт взяли, казали, так? От, а я просто приходив, спілкуюся, кажу, ви не хвилюйтеся, я знаю, що це зробили ви. Я вам даю слово, що це між нами залишиться, ніхто про це не дізнається. Задача така, у нас є 20 хвилин, щоб там ви принесли цей журнал. З тією людиною, хто про це знає, можете сама, можете вдвох. Ну, виявив, що це дівчата. В окремий кабінет мені виділили для допиту групи. От, і по черзі всіх, ну, з усіма поспілкувався. І що ви думаєте, через десь півгодинки заплакана, в кульочку поліетиленову заходить. А я всім так і казав. Всі, хто заходили, абсолютно всім. От, розумієте? І всі дівчата на мене так дивляться. Ну, видно одразу по очах, що воно дитя невинне. І я подивився, і я ж не кричав нічого. Я кажу, знаєте, ну, воно дуже незручності. І для дітей проблема, і для вчителів, і для школи це, ну, уявіть собі, який позор. От верніть. І кожному в очі дивлюся, і кажуть, ну, я знаю, що це ви, верніть. І от дивишся по виразу обличчя, розумієш, це не та людина. І потім дивишся по виразу обличчя, бачиш, що або щось знає, або має до цього відношення. Очі забігали. Так, ну, такий психологічний тест був і для мене, як для початківця, так, і для тих дітей. Так, практика на дітях. Так, і приходять, ну, діти вже дорослі були, ну, це був старший клас, Вікторія тоді ще мала була. І приходять ці дівчатка і приносять вдвох поліетиленовий пакет, скручене все в сумочці, щоб ніхто не знав. Заходять до мене, вони мені віддають, я їм пообіцяв,
І до сих пір, повірте, ніхто не знає, ні вчителі, ні хто забрав цей журнал. Вони мені віддали цей журнал, він був наполовину спалений. Ну, чорне все, це, але оцінки, були. Ну, хто знає, я думаю, що, скоріш за все, можливо, батьки лаяли та не хотіли діти, ну, це різні причини, це діти. От, але журнал був, ну, наполовину спалений, але багато серединки видно, які оцінки, які предмети, тобто можна перенести в інший. От, я взяв той пакетик, сказав, хай йдуть на урок, і запросив до себе ще, ну, щоб не було так, що після них я прийшов журнал, видав, ще там дітки заходили. І потім в кінці я заношу в учительську, кажу, ось ваш журнал. Кажу, на превеликий жаль, спалили, ну, кажу, таке відношення, скоріш за все, кажу, батьки там дуже деспотично відносяться за двійки, дитина, ну, злякалася батьків, так. А тепер зрозуміла, повернула, вони, скажіть, хто? Ота, кажу, перераховуйте весь клас, я не скажу, я пообіцяв дитині, що її не виженуть, раз, не лаятимуть, два, і не знатимуть, що це вона зробила, три. Я кажу, я не здам її, тому що вона мені повірила. Ми досягли мети? Досягли. Дитина для себе висновки зробила. І отак я віддав, ми нам подякували. І це був такий перший. Не прослежували судьбою тих дітей? Ні. Ну тоді не було, знаєте, я так, ну зробилось, зробив, то і зробив. І пішов, ну сам. Інтересно, який урок винесли все-таки дітей? Я думаю, як що... Як життя, воно їм все-таки, ну як, поставило на істинний путь? Що найменше на той час міліція вони почали довіряти, я гадаю. Я думаю, що вони зробили висновки однозначно, бо якби вони були вже загублені, вони б не принесли того журналу. Раз вони, ну, зрозуміли ситуацію, вони принесли, я думаю, що це такий урок, який на все життя запам'ятається і тими дівчатами. Ну, зараз вони вже дорослі люди, може вже заміжні, вже самих дітей є. От, але на той момент, я думаю, що це комусь для них... Комусь розповідають за кавою. Я надіюсь, ви бачите цю передачу. За кавою розповідають. Юрій Васильович помнить. Згадаєте ту школу, де вчилася Вікторія Родичева. Так, це був Юрій Васильович. Так, тому от... А з приводу, як ви потрапили на теперішню посаду? Коли працював в підрозділі Державтоінспекції, займався в основному профілактичною роботою. Потім були реорганізації, кадрові зміни, там по посадах я і в кадрах, і в інших службах. І в кінцевому результаті мене призначили вже перед призначенням сюди. Ну, я пройшов там певні кроки по Державтоінспекції, там по посадах, по званнях. І остання моя посада була старший з особливих доручень. Ну, це така серйозна посада в Державтоінспекції на той момент була. Вона одна. Ця людина відповідала за організацію роботи дорожньо-патрульної служби, це все ДПС по області, і люди, які зі мною працювали, це дуже порядні, відповідальні хлопці, які відповідали за супровід осіб, що охороняються. Ну, наприклад, приїжджає там державна охорона, відпрацьовуються маршрути прибуття там осіб, що охороняються, ну, часто до нас їздив і Кучма, і Ющенко. Ну, багато було приводів для того, щоб президенти приїздили сюди, відкривали різні там приміщення, відвідували Сорочинський ярмарок, зустрічалися в райадміністраціях і так далі. І коли приїжджає особа, яка охороняється, їх у нас це президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр України, ну, а також президенти і аналогічні посади іноземних держав. От, і коли вони приїжджають, обов'язково за безпеку дорожнього руху відповідає Державтоінспекція. І якраз працівники мого відділу, який працював в апараті, тоді це було управління, от відповідали за маршрути, за розробку маршрута основного, резервного і так далі, тому подібне. Розробляли, розставляли наряди, обстежували прилеглу територію, займалися логістикою, так. А вже старші протоколи могли все це поміняти, змінити і зовсім по-іншому діяти. Але все одно робота була дуже відповідальна. І от якраз я займав посаду старшого особливих доручень. На момент, коли мене сюди призначили, я був тимчасово виконуючий обов'язки заступника, начальника ДАІ, бо там теж була реорганізація з посадами і так далі. Але це було, ну, буквально, ну, може, місяць, не більше. От. І коли я був вже на цій посаді, очолював мій попередник, я не знаю, що не так він зробив, або в чому там проблема, чомусь із начальником тодішнього управління міліції
виник конфлікт, і одним словом, людині було рекомендовано перевестись в іншу службу, а поставили термін за добу знайти заміну. І хтось підказав, що я починав свою роботу якраз із профілактики, там, із телебачення. Я свою студію своїм керівником робили, ми власними руками в ДАІ телевізійну студію. Допомагав нам покійний Юрій або Георгій, по-різному називали, але суть не міняється, наш друг Юрій Чечик. Пам'ятаєте, тоді була Юта? Да, було. Так, і ми з ним дуже дружили, товаришували, він нам допомагав і обладнання в студію, ми на Харків з ним їздили, він давав своє освітлення зі своєї студії для нашої студії, давав нам рекомендації, які правильно оформити. Тоді в нас працював Саша Усачов, який зараз працює на Алтаві, він у нас монтував всі наші передачі, дає області, інформує. Була ще в нас передача «Світлофор» дитяча, де вела цю програму, ми залучили нашу теж хорошу знайому Ольгу Сукотинську, яка очолювала Полтавську обласну організацію спілки автомобілістів України. Ну, одним словом, почали створювати таку свій медіаресурс для того, щоб максимально профілактувати аварійність і серед дітей, і серед дорослих. І з того моменту от я вже абсолютно в іншій службі, абсолютно на іншій посаді, абсолютно інші задачі. І тут запрошують мене на засідання комісії з безпеки дорожнього руху в обласне управління. Я приїжджаю і, як зазвичай, проводили в кабінеті одного з заступників, а це мене запрошують в кабінет іншого заступника. Я зайшов, буквально з порогу, добрий день, вітаю, ще сидить три чоловіка, дуже добре, що ти приїхав, ми тебе вітаємо, нарешті в тебе достойна посада, тепер ти там, починають, що там, ми тебе вітаємо з призначенням, ти там, будеш очолювати зараз відділ чи центр зв'язків з громадськістю, ЦЦГ. Я кажу, що вибачте, я 14 років пропрацював в одному колективі, я вже досконало знаю специфіку роботи, я знаю, і тоді ще в нас був такий нюанс, коли були змінені Верховною Радою внесені зміни до законодавчої бази, коли у правилах дорожнього руху спочатку по-старому було прописано, що за керування в нетверезому стані водіїв вилучають водійські посвідчення адмінпрактика 3ДАІ, яка працювала. Коли зупиняють нетверезого водія, в нього одразу забирали посвідчення водія. І ці посвідчення, вони зберігалися в адмінпрактиці, потім зберігалися, передавалися на зберігання в так звані МРЕО. І коли чоловік проходив, здавав там після того, як його, наприклад, позбавили там на рік чи на півтори, чи на 6 місяців, дивлячись, що він зробив, позбавили його права керувати транспортним засобом, він проходив перездачу і отримував назад своє посвідчення. Далі було з метою, скажімо так, ліквідації корупційної складової, бо вона була, і це не секрет ні для кого, це по всій Україні були різні ризики корупційні, в тому числі і в міліції, і тим паче в ДАІ, тому що служба така, що завжди є спокуса, завжди є пропозиція від пересічних громадян, починаючи від інспектора кисти та лінії. Так, кожен, розумієте, проблема не в самих тоді міліціонерах чи зараз поліцейських, а проблема в ментальності наших громадян, які спонукають, які спокушують і тикають йому гроші. Розумієте, треба в собі переключити якісь певні регулятори чи тумблярки для того, щоб не давати, ніколи не давати хабарі, а того, хто вимагає, притягати до відповідальності. А в нас навпаки, люди самі зацікавлюють і пропонують на той момент практично у всіх сферах. І зрозуміло, що хтось утримався. Я, наприклад, за своє життя жодної копійки нікого ні вимагав, ні брав. І я цим горжуся. Дехто вважає, що я неправильно себе вів, там, і що я, скажімо, там, дурень ти, Юрко, що ти там, будучи на таких посадах або там працював і так далі. Кажу, може я дурень, але я з людьми спілкуюся вільно, і в мене отут не клекоче, що я десь там щось зробив не так. От, у кожного своя стежка. І запевняю усіх абсолютно, що де б ти не працював, у якій ти структурі б не працював, якщо ти поставив собі певні межі і цінності, які ти сповідуєш, то ти ніколи їх не порушиш.
Ну, словами Висоцької, а якщо родився баобаб, то будеш баобабом тисячу років, поки помреш. Так. Тому тут, де б ти не працював, в якому відомстві, ще раз кажу, будуть люди плюс, будуть люди мінус. Будуть і такі, і такі. Повертаємося до того моменту, от запросили мене в наше кадрове управління тоді ОМВС, і почалося таке неформальне привітання. Я сказав, ні, в мене там люди, я їх не залишу. Я тільки набрав команду хлопців, ми з ними, скажімо так, склали дорожню карту розвитку служби, вирішуємо проблеми з судами, з прокуратурою. У нас тоді була тісна співпраця, як вирішити цю проблематику законодавчої прогалини. Коли приймало рішення ДАІ, а потім прийняли зміни Верховною Радою, що за керування в нетверезому стані поліція чи міліція складає протокол, направляє до суду, але водійське посвідчення не вилучає. І за всі порушення. А вже після рішення суду потрібно вилучати водійське посвідчення. І повноваження суду вони передали, щоб приймав і позбавляв. А в правилах дорожнього руху пункт, де хто вилучає ці порушення, залишився за ДАІ. І залишений за ДАІ пункт вилучення посвідчення водія після прийнятого рішення судом не передбачало механізму реалізації цього пункту. Я тобто, мог потеряти, спрятати. Ти не маєш права заходити до людини додому. Яким чином забрати це посвідчення, ніхто не розуміє. Гаїшник не мав права забрати. Звичайно. Ну, як забереш? Як ти забереш? Начебто людина по суду позбавлена прав, начебто... Ну, з правами. Да, але він з водійським посвідченням. А він спрятав, все. Да, він їде за кермом, гаїшник, наприклад... Гаїшник я потеряв. Ну, наприклад, якщо він навіть в базі даних, сам докопали, що він в базі даних, що позбавлений водійського права. Він їде за кермом, якщо його зупинили... Він може сказати, що в мене немає водійського права. На нього складуть протокол за керування без прав. Він його сплатить штраф і поїде далі. Але в іншому місці він дістане ці права і буде показувати, вони справжні, вони чим не відрізняються від цих інших, і не написано, що ти позбавлений. І от це був такий пробіл у законодавстві, який потребував вирішення спочатку хоча б на місцевому рівні. Ми проводили спільні наради з працівниками суду, з працівниками прокуратури. За цього вас і позвали, да, в принципі? Ні. Не за цього. Він не хотів уходити, тому що у нього механізми вже були от-от. Так, мені цікаво. Труд був положений. Мені цікаво, мені хотілося розрулити цю ситуацію. Я вивчав законодавство. Я, чесно кажучи, я зацікавився, мені подобалося оці нюанси. Мені подобалося навчатися, постійно розвиватися, розбиратися в законах, знаходити механізми вирішення. Це моя стихія, я потім це зрозумів. І мені це теж подобалося. Я спілкувався з усіма правоохоронними органами, ми знаходили алгоритм співпраці, як в законному руслі вирішити дану проблематику. І люди, які зі мною працювали, це і Андрій Соловей, і Дмитро Гнітій, і Тарас Гонда, це хлопці, які надзвичайно порядні, дуже прості сім'ї. Якщо хтось думає, що вони жили там десь в хоромах, я вам скажу, я все своє життя прожив у гуртожитку. Ці хлопці, двоє з них прожили у гуртожитку, один в Пещі живе там в Росошинцях, в Приймах, наприклад. Да? От ніхто з них не шикував і ніхто з них не брав хабарі. Я не бачив такого, щоб ці люди десь дозволяли собі якихось речі. Хоча були й такі, хто це робив, звісно. І повертаємось сюди, коли мені почали пропонувати, я кажу, я не хочу. Я хочу довести до логічного завершення. Я так звик, якщо взявся за роботу, ти повинен зробити її до кінця. Я не можу кидати це на півдорозі або не зробити те, що запланував. І десь у мене ця полеміка до 2 годин. І вже начальник кадрів тодішній, зараз він на пенсії, каже, так, я бачу, що ти тут такий впертий і так далі. От, що тобі не так? І звання получиш, і посаду полковника получиш, і те. Що тобі? Кажу, та мені не це головне, не посади і звання. Мені головне колектив, робота, і я не можу її кинути. Це для мене другорядні речі. Він, ти дурак теж. Фанатик. Каже, я бачу, що я з тобою не справлюся, пішли до генерала. Заходимо до генерала, кажу, я поясню всім, я такий був самовпевнений, що я поясню, і мене зрозуміють. Заходимо, він почекає в приймальні, зайшов, щось там наговорив на вухо без мене, потім виходить, заходь. От я заходжу, сидить генерал Вершняк Михайло Іванович, і так
піднявся трошки очима на мене і каже: «Ну, Юрко, розказуй, чого не хочеш?» Ну, я йому починаю аргументувати, майже повторюю те, що вже розказував. Він сказав, що він такий страшний генерал, що йому, якщо рот відкриєш, то взагалі там звільнений і посвідчення РВЛа має і так далі. З ним взагалі не спорять, нічого не можна розповідати, і він нікого не слухає. Я, чесно, для себе цей міф в мене був розвіяний. Він мене вислухав повністю, ні разу не перебив, ні разу не вставив слово, дослухав все, що я сказав до кінця. А потім встає за столу і каже: «Ти знаєш, ми не помилились у виборі. Нам потрібна саме така людина, як ти. І ось тобі рука генерала, моя підтримка буде тобі всюди». Ну, я так, знаєте, швиденько калькулюю. Тепер стоп, якщо я зараз руку не подам, якщо я скажу, що я не хочу, ну, тут і тут уже рука генерала висить. От он вас подловив. Мудро поступив. Він виявився мудрішим і досвідченішим психологом, ніж я, і це я потім зрозумів. І він: «Ось тобі моя рука генерала». Я думаю, що ж буде, якщо ти скажеш генералу, що ні, не пожмеш йому руку, відмовишся від того. Врешті-решт ми давали присягу, де треба там. Я і зразу подав руку і сказав: «Ну, раз така ситуація, то будемо служити там, де батьківщина». Ви поступили як настоящий офіцер, як правильний офіцер. От так я став керівником, і близько часу ночі був підписаний пакет документів на моє призначення, а вранці я був вже в міністерстві на співбесіді. Це який рік був? Це було 2007 рік. Початок 2007-го. Не жалкували за цей час? Я був розстроєний, тому що, от розумієте, коли вас примусово переміщають із колектива в колектив, от ви зараз, наприклад, десь працюєте, вчитель працює в школі, його примусово переводять із школи в якийсь виш, де він абсолютно не знає, що там, які вимоги, що робити. Ну, людина трошечки хвилюється, бо я, наприклад, вважаю так, що очолювати підрозділ має людина, яка розуміється в тому, що вона очолює. От, але мене запевнили тоді, що це те саме, що ти починав свою службу. І ти розберешся дуже швидко, там немає нічого складного з твоїми здібностями. От, я був, звичайно, трошки засмучений. Він це теж помітив і каже мені: «Так, трошки розвійся, поїдь, перейми досвіду в Одеси, я там перед цим керував, там тебе зустрінуть, покажуть, які мої вимоги, щоб ти орієнтувався, які вимоги в генерала до роботи цієї служби». Ну, я поїхав на 3 дні. Він каже: «На тиждень». Я кажу: «Мені достатньо 3 дні, не треба мені тижня. Ну, це не для мене». Трошки поїхав, поспілкувався з людьми, розвіявся. Ну і таким чином почав працювати. Звісно, що люди, які знаходилися в підрозділі, ті, що зараз зі мною працюють, вони хвилювалися, бо там сказали, що прийшов там новий якийсь керівник, всіх там звільнить, понабирає інших. Ну, але моє тверде переконання: немає поганих працівників. Всі люди хороші, всі люди вміють і можуть виконувати поставлену задачу. Головне – поставити цю задачу правильно. Якщо ти ставиш правильно задачі, вони правильно виконуються. Люди всі талановиті. Зараз я всіма, хто з ким я працюю, я всіма горжусь. Я навіть так скажу, що я можу зателефонувати о 10-й годині вечора, об 11-й, о 6-й ранку Юрію Васильовичу, якщо мені щось треба дізнатись. Юрій Васильович вислухає, якщо щось знаю, скаже, якщо ні, направити куди, ну, де там я зможу взяти коментар, це дуже здорово. Юрій Васильович, а у вас дуже багато часу займає робота. На дозвілля. Як ви відпочиваєте? Скажіть мені. Завтра Івана Купала. Як будуть відпочивати? В посиленому варіанті. До речі, ми переведені з 4 липня на посилений варіант несення служби, тому ми будемо творчо слідкувати за тим, що відбувається, як люди відпочивають. А взагалі, я не знаю, можливо, книжку читаєте, можливо, там граєтесь, серіали якісь. Ну, дивитися. Якщо мені випадає таке щастя десь побути в відпустці, це в основному раз на рік виходить 100%, то, звичайно, ми забурюємося. Колись із дружиною поїхали, взяли путівку, ще коли був Крим не окупований.
Поїхали туди в один із відомчих санаторіїв. Я один раз за все життя, до речі, їздив у відомчий санаторій. То мені на 10-му чи на 15-му році життя сказали мені, що таке можна. Я навіть не цікавився цим, чесно. І випало так, що якраз випала путівка на 21 день. Я взяв, ну, вся родина поїхала. От. І коли ми там відпочивали, основне завдання – перечитати всю бібліотеку. Я це в мене дружина, як ми забурюємося. От, ну просто не читаємо складних творів, читаємо абсолютно легких. Там, ну, наприклад, ту саму Марініну. Ну, я по спеціальності. А, ви по спеціальності. Так, детективи різні, Марініна і так далі. Дружина, звичайно, вона там романи, якісь, ну, все, що подобається жінкам, скажімо так, у нас різні. Хоча й вона теж Марініну полюбляла читати. Останнім часом, коли там випадає вільний час, ми зустрічаємося з найближчими нам друзями. Хоч трішки. Так, ми, ну, раз на два тижні можемо поїхати до них на дачу, бо в нас своєї дачі немає, ми у друзів є. Так? От ми до них поїдемо, ми там можемо пограти, поспівати українських пісень, пограти на гітарі, там випити келих, ну, якщо там прохолодно, можна і коньячку, якщо ні, там келих пива, поспілкуватися, отримати задоволення від спілкування, але це дуже мало часу. Це, ну, скажімо, години 4 на тиждень, якщо можеш собі дозволити. Так, много літ так... вас знаю, ні разу з перегаром не бачив. Ну, це не дозволено навіть. Розумієте, кожна людина повинна за цим слідкувати. Я прекрасно розумію, що всі живі люди, всі хочуть розслабитися, всі хочуть випити, але всьому має бути певна міра. Можна випити. Ну, хтось, я, наприклад, горілку взагалі не п'ю. Я її не люблю, вона не вкусна. Так, ну, я кажу, не смачна. От, можу дозволити собі там коньяку випити, можу дозволити собі там келих пива, але, знову ж таки, пива... Я перебираю тут, а пиво теж. Я пиво можу випити 0,3. 0,5, ну, дуже рідко, коли два бокали. Я не можу пити пиво, як, знаєте, беруть трьохлітровими банками, п'ють або там каністрами набирають. Десь, да, дешевого, ну, дешеве чи не дешеве, для мене, ну, пиво – це теж, я не гурман цих напоїв. Але пиво можна випити, коли дуже спекотно, коли ти вихідний, там десь келих, і то мені, я ж кажу, перший, як є німецька реклама, де показують до половини. От оце дійсно до половини, оцей смак, ти зробив 3-4 ковтки, все, мені цього досить. Інше допиваєш, уже там мучиш себе, щоб його допити. Що стосується там, ну, бувають ситуації, коли людина може випити більше. У всіх ситуацій бували, в тому числі і в мене там була ситуація. Всі люди. Так, коли ти вип'єш і чуєш, ого, хватить. Я звичайно, так. Вистачить, і вже таке відчуваєш, що трошечки тебе веде. От було таке, але це ні в якому разі не пов'язано з роботою, ні в якому разі не пов'язано з виходом роботи на наступний. Це, ну, бувало таке на дні народження десь у друзів. Тобто, якщо брати відпочинок та дозвілля, ви загалом намагаєтесь з друзями, з музикою відпочити, а активний відпочинок буває у нас? Велосипеди. Ну, ми ще, розумієте, ми ще для нас із дружиною, як правило, відвідувати батьків. Я, чесно кажучи, це... Ну, це святий обов'язок і це принципове явище. Навіть якщо йде дощ, не дощ, якщо там дороги проїзні, ми їдемо до батьків однозначно. Тому що от ми розуміємо по собі, як швидко плине час, і розуміємо, що поки батьки твої живі, поки ти дитина. І батьки потребують твоєї уваги, тому що якщо ми до батьків не їдемо, вони вважають, що вони нікому не потрібні. І це дуже страшні речі. І користуючись цим моментом, от, якщо нас хтось почує, я хотів би, щоб цінували батьків, поки вони живуть, ходи, їздили туди кожної мить, от вільний час, спочатку до батьків, потім на пікнік. Спочатку до батьків, потім до друзів. Спочатку до батьків, потім у відпустку. Або в відпустку до батьків. Тобто, можна не встигнути. Можна не встигнути потім до батьків з'їздити. І будемо шкодувати все життя, яке ми будемо проживати. Щодо активного, ми з дружиною, якщо випадає такий час, ми полюбляємо ходити по горах. Ми їдемо в Карпати. І колись, от, наприклад, в минулому році ми їздили туди буквально на 4 дні. От, сіли і поїхали. Сіли в автомобілі, поїхали.
Є в нас там друзі, де ми зупиняємося там переночувати в одній точці, в другій точці. Ну, щоб не надоїдати людям, ми ж розуміємо прекрасно, що зайві роти не потрібні ніде. От. І ми зупинилися, переночували, принесли гостинці, поспілкувалися і пішли в гори. І колись був у нас такий біля Тячева, недалеко Тячівський район, там Дорогобрат, здається, так? Я не знаю, я там гора. Не бував. І приїхали, кажуть, що ну, нам захотілося піти подивитися, чи залишилися гриби. Ми були пізно восени, що вже на полонині видно було сніг. От. Але тут тепло, там сніг, ну такий контраст, і ну, просто чудова природа, листя різних кольорів. Там вся гама кольорів в лісі. І ну, просто дивишся і милуєшся цією красотою Карпат. І от ми з дружиною пішли, любимо ходити, взяли там рюкзачки, сухпайок і пішли в гори. І оскільки там ну, дуже непрості. Красиво, все. Так, там дуже красиво, але різні стежки, можна вийти і за кордон. То ми напросилася до нас дружина нашого товариша, з яким ми їхали, провідником. А вона сама мешканка Полтавщини з Лубенщини. І пішли ми в гори. Пішли далеко, нормально там грибів назбирали, все. І потім починаємо виходити. Не виходить. Мобільні телефони не беруть. І вона заходить в паніці, і ми зайшли в старий ліс. І розумієте, це на самій вершині, коли з одного боку молодий ліс, а вона каже, старий ліс, де живуть привиди і так далі. От заходиш, і оці всі, знаєте, корчі перекинуті, от такий Вау. Контраст лісів, де ну, можна сміливо знімати фільм жахів, там про або мультики зі страшилками, що завгодно. Але такий контраст в цих лісах, от молодий ліс, і той старий, ми зайшли, ну реально аж моторошно стало. І вона так запанікувала. Боже, я ж тут скільки прожила, як? Я загубилась, буду дзвонити Славі. І телефон не бере. Дружина каже, та не хвилюйтеся. Каже, всі ж ми навчалися в школі. Так, де ми? Пасі, звідки ми прийшли і так далі. І крок за кроком, опа, буквально метрів за 500 пройшлися, вийшли на ті стежки, де ми вже орієнтувалися. Але такий адреналінчик отримали, а воно на ніч йшло, це вже було пізненько. Заходить сонечко, знаєте, такий дрімучий старенький ліс. От ми полюбляємо, ми пройшлися, отримали насолоду від того, що дали навантаження на ноги. Ну, працюють всі м'язи, тому що ти йдеш вгору, ти працює прес, працюють ноги. Йдеш вниз, вниз йдеш іще гірше, вверх іти краще, вниз іще гірше, тому що там десь, щоб не послизнутися, не наступити на гілку. Ну і плюс тримаєш баланс. Так. От, і спустилися, от ми полюбляємо. А ще є можливість? Такий вид. Я коли, ну раніше, зараз нема просто часу в мене, раніше ну, я їжу на всіх видах транспорту. На мотоциклі, на тракторі, на комбайні. Так. Який? Спочатку перший мій мотоцикл – це Мінськ. Другий – Панонія, якщо хтось пам'ятає таке. Це з якого таке. Віку ви їздите? Ну, я їздив десь із… Перший хлопець на селі? З тих часів? Ні, я вам скажу так, що перший раз, коли я сів за кермо, мені було 7 років. І був мотоцикл Мінськ, він був не мій. Він був ну, сусіда хлопця, який старше, але там включалася тільки одна третя передача була. А як же ви доставали? І треба, ну там головне тримати рівновагу. Доставав, я до землі не доставав. Стаєш на педаль, ногу кинув і пішов. Але треба було спочатку, щоб тебе, ну так навскоси, щоб ти біг, щоб воно завелося. Відпускаєш сцеплення, ручкою вижив, відпускаєш сцеплення, він завівся, тільки почав трошечки дергатися, стрибнув зверху і він пішов. І одна швидкість, там одна, не було іншої. І я на ньому пару раз, звичайно, приземлявся на тому мотоциклі, але, слава Богу, все нормально. Панонія, це я був в 9 класі, це, знову ж таки, це не мій особистий був мотоцикл, а був мотоцикл родича. І старий, ну хто знає цей мотоцикл, Панонія, це
мабуть, 60-х років. Він... Раритет. Так. Да. От, він старий, з двома вихлопними трубами, такий, ну, тоді... Ну, в 70-х він уже старий. Це крутий був мотоцикл для того часу, так. Але той мотоцикл, на якому я їздив, він, ну, це була сільська місцевість, і він взагалі, господар у нього не дуже такий був дотошний, щоб все там прикручено. І замість болтів і шурупів все було скручено алюмінієвою дротом алюмінієм поскручувано. І все торохтіло, як їдеш. І вихлопна труба завжди відкручувалися із циліндрів. Оці два кольця, які закручувалися, завжди, ну, розкручувалися і спадали. А самі вихлопні труби в кінці були на оцих алюмінієвих дротах, щоб просто не діставали землі. І в мене був такий один прикрий нюанс, коли під час, коли я керував, відкручується ця труба, спадає одне коліно на цьому дроті, і їхав я по щебню. І це коліно виривається, ну, хоч воно там і скручене, але воно пішло в землю, і мене на швидкості, ну, може десь кілометрів 50-60, не сильно, але достатньо небезпечно. І мене скидає з цього мотоцикла, він поїхав в одну сторону, а мене викинуло зі щебня на траву, слава Богу. І я своїм милим лічиком щесав повністю все обличчя, тіло, а їздили, ну, в плавках, голі в плавках. Добре, що трава. Як так. І ото приходжу, з мене все стікає, такий, знаєте, думав, що це піт, витерся, опа, все червоне. Ну, отакий був у мене прикрий. Ну, а далі прикрутив назад, прикотив його додому, туди добрав. Ні, далі на чому катали ще? А, далі на чому катався? Ну, у батька був Іш-Планета, ну, автомобіль Жигулі першої моделі. А у вас, власне, був мотоцикл? Ну, щоб мій особистий мотоцикл не було, був батьківський. Але я ним користувався як власним. Я знімав коляску з мотоцикла, їздив без коляски. Коли ви взагалі катались? На мотоциклі? Ну, на мотоциклі, я вам скажу, що вже років, мабуть, десь 10 точно не катався. Але теж специфічно було, коли тато каже мені перший раз, от сідай за кермо мотоцикла. Навчав. За кермо автомобіля з першого разу сів, поїхав. Я дивився тільки візуально, наприклад, що він робить візуально. І коли сів за кермо автомобіля, я зразу відчув. Транспорт треба відчути. І я поїхав з першого разу і поїхав, і спуски, і підйоми, він мене поїздив, ну, навмисно, я тепер зрозумів, такими дорогами, що там треба, ну, просто... А він випробував, як я себе буду вести і так далі. Це було в полі, звичайно, нікому не загрожувало, але так він мене навчав. На мотоциклі ми їхали з гори, з високої сів, і уявіть собі, теж батька згадаю, людина, офіцер, яка ніколи, ну, він... керував, був командиром взводу вже в 18 років. Ого. На той момент. Вже командиром взводу. Да, це була війна. Да. От. І коли ми спускалися з гори, хто керував мотоциклом з коляскою, розуміє, що коли ти повертаєш праворуч, то коляска таке враження, що зараз тебе накриє. Таке враження. Якщо сильно повернеш, то таке враження здійсниться. Воно накриває дійсно, якщо різко. Але завжди воно, знаєте, ну, та й автомобіль, коли ти повертаєш праворуч, то та, права частина автомобіля піднімається. Ну, і так рекомендують, до речі, ями об'їжджати. Якщо яма справа, то в бік ями крутанув, колеса з підв'язкою застигли, ти переїхав яму. Лайфхак від Юрія Васильовича, як об'їжджати яму. Ну, це фізика, тут нічого, нічого нового не придумано. І на цьому мотоциклі, коли ми спускалися, був правий поворот згори. І перший раз це був мій такий, знаєте, такий теж адреналінчик хороший. І я на цьому мотоциклі повертаю праворуч, і в мене складається враження, що мене накриває. І я замість того, щоб повернути праворуч, їду навпростець по кущах, по бур'янах. І, ну, злякався реально, але тримаю руль, очі витріщив і лечу. Сидить батько ззаді, слова не сказав. От, ні за руль не хватався, ні кричав, нічого. Він просто сидів, і коли ми дійшли вже донизу, ну, там не було небезпеки, що ми десь розіб'ємося, так з'їхав просто по цих гілках, понадавали, зупинились, і він тоді
плече на руку. Ну що, штани сухі? От це те, що він, от знову ж таки, оце якість офіцера, що без паніки, без нічого. От він бачив, що немає реальної загрози, але дав мені можливість відчути цю небезпеку і потім робити висновки. Для того, щоб зробити виводи. Так, щоб я там не лихачив десь, щоб вів себе адекватно, щоб розумів, що це не жарти, що це транспорт, що це безпека твоя, безпека тих, хто поруч, з ким ти везеш. І знаєте, отакий один урок засвоюється на все життя. І ти розумієш, що я завжди, повірте, що керувати транспортним засобом навики в мене непогані, але я ніколи собі не дозволяв погоні, ліхачества на трасі або там демонструвати, що ось я на ривок когось беру, хтось там когось на ривок бере. Це дурість, це не розум. Це абсолютно неправильні речі. І є в мене друзі, які є професійними спортсменами, гонщиками, так, які беруть участь у перегонах, то ці друзі ніколи на дорогах не перевищують швидкості, не створюють небезпеки, є спеціальні місця. Цього хватає так, на соревнування. Так, так. І вони навіть закликали, кажуть, ми не розуміємо тих людей. Ну хочеш ти адреналіну, є полігони, вийди. Сам ризикуй, якщо ти хочеш, але не ризикуй людьми іншими. От, оце такі правила. Тому я для себе теж виніс певні уроки з цього. От полюбляю, я на мотоциклах їздив на всіх. І на Яві, і на Мінську, і на Панонії, і на Ішпланета, і Ж'юпітер. І зараз, до речі, в мене у батьків, у дружини стоїть мотоцикл і Ішпланета, і Ж'юпітер. Один без коляски, другий з коляскою. Хочеться, а нема часу, розумієте? І вони далеченько. От, ну, от приблизно така ситуація. Робота зараз понад усе, тому що живемо не у прості часи. Робота потребує максимальної віддачі. Я, до речі, приходжу на роботу зранку, і впродовж дня мені не дають навіть займатися робочими паперовими робочими питаннями, які там є. У нас ще крім того, що ми там десь коментуємо, пишемо, з'ясовуємо для когось, у нас є документообіг, який передбачений відповідними інструкціями, де ми там ведемо облік, канцелярію, планування, ведемо листування з громадянами, надаємо там різні відповіді, консультації, розробляємо якісь методички. І це все, ну, розумієте, нас всього, ну, скільки того підрозділу. Один відділ обслугує всю область. Ми так намагаємося перерозподіляти трошечки обов'язки, чому там Юлія, наприклад, Лещенко зараз виконує функції керівника прес-служби Полтави. Воно трошки розвантажує наш підрозділ, то вона на себе бере це. Анна Васенко в Кременчуці, вона в нашому відділі. Вона в нас. Вона просто делегована туди, тому що там немає. У нас по штату немає ні одної одиниці ні в одному територіальному підрозділі. Гадала, що там сидять. Ні, якщо хтось думає, що у нас є пресофіцери в кожному підрозділі, такого немає. Ми практично за допомогою керівників... Просто займається певною частиною якоюсь. Ми всі займаємося моніторингом всієї області. І зрозуміло, що намагаємося максимально зібрати інформацію для того, щоб вона була повною, надати її журналістам. Іноді це вдається, іноді десь чогось ми прогавили, там, наприклад, буває всяке. Ну, буває всяке. Все буває в житті. Іноді нам неточну інформацію сказали, ми тоді намагаємося передзвонити, повибачатися, сказати, є уточнення, то була сира первинна інформація. Ми розуміємо, що журналістам їм потрібно зараз негайно. От сталася подія, їм треба все, 100%, більше ніж слідчому. Так, от, на даний момент. Максимально. Це ти розумієш прекрасно. Але ми ж розуміємо роботу журналістів, то, що це дуже добре. Дуже приємно працювати. Це їх робота, ми це розуміємо. Але із свого боку, от, ми кажемо, давайте поміняємося на секундочку, ви сядьте сюди і зрозумієте, яка відповідальність у вас як представника держави. Тому що ви не можете, вам потрібно утриматися, ви не можете розповсюджувати персональні дані, ви не можете говорити деталі до судового розслідування, бо за це все є кримінальне переслідування. Ви не можете говорити деталі, щоб не зашкодити кінцевому результату. Як, наприклад, елементарне, там є погрози журналісту, так? До речі, є в нас позитивні зрушення. Я думаю, найближчим часом начальник головного управління збере
журналістів, заявників, так, які є суб'єктами правовідносин з приводу повідомлень про погрози журналістам. Там є в нас позитивні досягнення на сьогодні. Я думаю, що дійде воно до логічного завершення все. Не вже буде справа по 171 статті. Ви знаєте, хочу вам сказати, що справа по 171 статті, вона не така сувора, як справа по 345 зі значком 1. 171 стаття, вона така, там штраф, така більш м'яка. Ну хоч якось. А 345, там серйозна кримінальна відповідальність. Там можна отримати 5-8 років позбавлення волі за погрози журналістам. Це стаття, а не дай Боже, там застосування сили. Ну, от, завершимо нашу розмову, для себе відкрити кримінальний кодекс, 345 стаття зі значком 1, це якраз захист журналістів стаття. Вона нещодавно внесена, її не було раніше. Бо зараз, мені так бо зараз... Тобі, як журналісту, це хорошо, треба вияснять. Бо дуже часто, наприклад, приходить нам запити, там, дайте відповіді, скільки було відкрито кримінальних проваджень по статті 171 перешкоджання журналістській діяльності. Ми даємо. Тобто питання поставлено, відповідь є. І потім пишуть, всього з початку року до поліції звернулося, наприклад, там 3 чи 4 особи по перешкоджанню журналістській діяльності і порушень проти журналістів. Я кажу, ну неправильно викладений матеріал. Тому що ви конкретно цікавитеся 171 статтею. Ви задали 171-ша, знаєте 171-ша. Якщо ви хочете розлогу відповідь, скажіть, скільки було там притягнуто до адміністративної відповідальності, до кримінальної по 171-й, по кримінальній 345-й зі значком 1. І тут треба просто спілкуватися. Я вже колись пані Надії Труш казав, що нам треба збиратися для обміну інформацією між журналістами. Я, наприклад, би розказав, або мої колеги розказали би там, які нюанси, які новинки, яким чином діяти, які в нас, що нас зв'язує. От, наприклад, з приводу журналістів, якщо ми вже зачепили тут тему, я думаю, що якщо буде багато для ефіру, то ви його поріжете. Ні, ми цілком вивалюємо. Так. Я потім носним поріжу. Якщо стосується журналістів, то дивіться, у нас виникає така проблема, і це повинні врахувати і самі журналісти, що згідно чинного законодавства, кожен злочин може бути злочином тільки тоді, коли доведено умисел на скоєння таких протиправних дій. Якщо немає умислу, немає злочину. Єдиний злочин без умислу, який кваліфікується як злочин, це дорожньо-транспортна пригода. Бо там людина, яка сідає за кермо, несе повну відповідальність, оскільки керує джерелом підвищеної небезпеки. І тільки там не було умислу вбити людину, ну наїхав, вбив. Так? От, і за це відповідає, це окрема категорія злочинів. Навіть за ґратами вони сидять в окремих колоніях. От. А що стосується іншої категорії злочинів, то злочином є тільки тоді дія чи бездіяльність особи, коли вона, коли доказано умисел тієї особи, яка вчиняла ті дії на вчинення цього злочину. Якщо умислу немає, якщо це випадково, наприклад, от, ну, може бути з халатності, з необережності, але все одно умисел. З необережності він відповідає, наприклад, і десь там ну, порушив техніку безпеки. Тобто не дотримався. Він розумів, так, що треба б це зробити було, але він його проігнорував. От, або по халатності, або це може бути. А от якщо стосується погрози журналістам, то стикаємося з таким моментом. Ми залежні від кримінально-процесуального кодексу і від кримінального кодексу. По-другому, по-іншому, ніж по законам, ми робити не можемо і не повинні. Бо закон і поліцейський повинен керуватися не емоціями в своїй діяльності, а виключно тими законодавчими нормами, які прописані в законодавчих актах і в Конституції України. І коли ми, наприклад, розглядаємо скарги, от дуже непогано було б, якби колеги-журналісти нас почули і зробили для себе певні висновки. Коли, наприклад, йде людина по місту, от ви, наприклад, йдете, без будь-якого позначення, що ви журналіст, йдете і, наприклад, дістаєте диктофон і кажете, прокоментуйте мені, будь ласка, і так далі. Людина каже, хто ти такий, і так далі, я тобі коментувати не буду, не пишіть мене, там, доторкнулася до вас, відхилила цей мікрофон, і так далі. Ви йдете в поліцію і пишете, що ви і ви кажете потім, та я журналіст, а, журналіст, тоді йди. І от дивіться, тепер є така межа. От коли ви прийшли з цим диктофоном і не представилися, що ви журналіст,
Доброго дня, журналіст такого-то видання. Так, ось моє посвідчення. Посвідчення, звісно. Не просто я так от, я журналіст, ось моє посвідчення. Дозвольте запитати про те. Так, і тоді запитуйте, що хочете. Чи дозвольте, хочу запитати, чи дозвольте запитати, чи ну, це вже залежить від самого журналіста, як він буде себе позиціонувати. Агресивно, провокативно, чи лояльно і так далі. Тобто, основний момент, тут потрібно врахувати, що якщо ви журналіст, то перед тим, як кудись заходити, у когось щось брати, якісь інтерв'ю, щось записувати і робити, потрібно прийти, показати посвідчення, представитися. Я блогер, я журналіст такого-то видання, я журналіст такого-то телекомпанії. Ми робимо тут сюжет. Скажіть, будь ласка, якщо після цього, коли ви це все зробили, до вас хтось торкнеться, або буде вам перешкоджати вашій журналістській діяльності, там не пускати кудись, де вам дозволено законом. От там теж написана чітка фраза, що перешкоджання журналістській діяльності – це коли допускаються дії, які обмежують діяльність журналіста, який діє в законному правовому полі. Так, тобто, якщо журналіст сам не порушує закон, питань нема. От. І отут дуже важливий момент, коли ви вже представились, показали, коли вам це роблять, оце вже буде умисел з того боку, тобто людина знає, що ви журналіст, ви йому показали посвідчення, і він навмисно вам перешкоджає. От він вже буде нести відповідальність. Якщо ви не представилися, ви, хоч ви і відома людина, але є правові нюанси. Ніхто, не, ніхто не зобов'язаний знати мене чи вас в обличчя. Так? Є певні правила, ми повинні по цим правилам жити. Це весь цивілізований світ так живе. І от коли ви не показали посвідчення, знімаєте, і потім йдете, пишете заяву, що перешкоджання журналістській діяльності, я там йшла мимо, запитала, що ви тут робите, вони там мені нагрубили і так далі, і так далі, і так далі. Так, за грубість там, або нецензурну лайку, або за якісь образи можна написати заяву, але це буде дрібне хуліганство. Штрафні санкції. Але перешкоджання журналісту тут не буде, бо люди, які там працювали, вони не ототожнювали вас з журналістом до того, як ви представилися. І якщо немає такого умислу, от, то... Коли будемо збиратися? Я готовий щодня. Коли ви скажете, ми тоді можемо збиратися. Ні, ну, можливо, якийсь стол, там, ми прийдемо до вас. Ви сьогодні зібрались ну, доволі так, уютно. А може, дійсно, треба можете нам подумати, щоб зібрати журналістів. Це буде дуже цікаво. Ми можемо просто провести якийсь так, ну, скажімо так, загальний обмін інформацією. Так, журналісти розкажуть, що їм незручно, як вони себе де почувають, некомфортно, в яких ситуаціях. Ми розкажемо, чому так, чому так? Ну, наприклад, цей нюанс, скажімо, той самий умисел повинен бути присутній. І не потрібно змішувати побутові конфлікти із журналістською діяльністю. І такі випадки у нас реєструються, коли людина знає, там конфліктують, наприклад, чоловік і жінка конфліктують, ну, не рідні, а знайомі. І між ними там зав'язалася бійка, і потім чоловік пише, як замах там на нього, як на журналіста через його журналістську діяльність. Хоча те, що жінка на сковородку грила. Ну, десь так, приблизно. Розумієте? Ну, це теж не може кваліфікуватися як перешкоджання журналістами. І тут треба знайти точки дотику, щоб ми розуміли один одного. Ну, я гадаю, що ми зустрінемось з колегами у вас, чи в кабінеті, чи де, і це буде більш... Да, хочу запевнити, що ми завжди відкриті від кожного керівника галузевої служби до начальника головного управління. У нас немає проблем з спілкуванням, з відкритістю для журналістів. Єдине, чим ми обмежені, це законодавчими нормами, які не дозволяють певні нюанси висвітлювати. Юрій Васильович, хотілося ще запитати трішки не про роботу, а, мабуть, про ваше життя, бо вже ефір трішки треба. У вас є син, скажіть, будь ласка, зараз йому скільки? Він школу закінчив? Так, йому вже 21 рік скоро буде. А ви його якось на стежку, я не знаю, там правоохоронні органи, де він до вас навчається? І де він по вашим крокам? Чи десь окремо? Ви розумієте? Він також співає, я знаю. Він співає, він пише музику, він записується в студіях. Він працює вже на двох роботах, намагається бути незалежним від батьків, заробити собі. Я не знаю, чи в тата, чи в маму, але те, що в нього є своя точка зору, свій погляд на життя, ми це бачимо, абсолютно не втручаємося, не ламаємо цього. Головне, в нього хороші друзі, прекрасне коло спілкування, але я, наприклад, не хотів би, щоб він працював в правоохоронній системі.
Я категорично не хотів, і я думаю, що він, ну, сам по собі, я бачу, він творча людина, він музикант. Він, до речі, опанував, він закінчив музичну школу нашу, він співає, ще раз підкреслюю, грає, він брав, ще коли в ліцеї номер першому навчався, брав також участь у міжнародних конкурсах, привозив нам переможні грамоти, здобутки свої. Ну, всюди, де він був, він теж активний, там займає активну життєву позицію, всюди там бере участь у всіх заходах, фізично підготовлений непогано. В квестах йому полюблялося, коли в Полтаві, знаєте, проходили такі змагання, квести, де ховали в різних районах міста, були певні завдання. Це окремий. Я пам'ятаю. Піші. І вони збиралися зі своїми друзями, і ну, це йому дуже подобалося. По-перше, розвиває свій кругозір щодо того, щоб вивчити географію самого міста. От всі наші цікавинки, всі наші схованки, і позитивні, і негативні нюанси повивчати. От це йому теж подобається. Звичайно, що найбільше подобається музика. Я сказав, що ніколи не бажаю нікому, творчій людині, працювати, наприклад, у правоохоронному відомстві. Чому? Тому що для творчості не залишається часу, для сім'ї не залишається часу. Ти живеш повністю роботою. І ну, виходу немає. Ти працюєш 24 години на добу. Ти працюєш 24 години на добу, і дуже добре, якщо за ці 24 години ти відпочинеш там 6 чи 8 годин поспиш, і це дуже прекрасно. І тобі ніхто не подзвонить, і десь немає ніякого ЧП і так далі. А так ти постійно, ну, ти залежний, ти як на, ну, як знаєте, як сторожовий пес, це прив'язаний робота на ланцюжку, да, і він, ну, виконує свою роботу, і він від цього залежний. Іноді його там відпускають, щоб побігав кудись там, погуляв і знову до роботи. І тут так само. От поліцейські, це по суті, це сторожові законності, які постійно знаходяться на роботі. Де б ти не був, навіть якщо ти, ну, по закону України про національну поліцію написано, що поліцейський навіть у відпустці, де б він не був, він є поліцейським. Він працює. Якщо він виявляє якісь порушення чи якісь злочини, він зобов'язаний реагувати. Як він зреагує, це вже залежить від ситуації, але зобов'язаний. Ну, таке життя. Але, чесно кажучи, я ніколи не жалкував і зараз не жалкую, що я присвятив себе цій правоохоронній системі. Тут прекрасні люди, тут є порозуміння, є хороший колектив. Звичайно, що люди, які працюють у таких непростих умовах, це додаткове загартування. Коли, розумієте, коли у всьому вас звинувачують, у всьому винна поліція. От роль невістки в суспільстві. Посрався до неї. Та невістка, звичайно, звичайно. І от люди, які мають доволі таку стійку психіку, які пройшли це загартування, дуже приємно, що люди не зламалися, що люди, попри те, що приходять, кричать, там в когось кіт, когось кота отравили, в когось паркан розвалили, і приходять з емоціями, що, ну, для цієї людини це найбільше горе. Але ми розуміємо, що є і вбивства, і розбої, і грабежі. І для нас, звичайно, є різниця в цих злочинах. Але при цьому всьому ми залишаємося, сприйняття наше залишається до тих людей, в яких сталася біда, такими, що начебто це найбільший злочин, там, що, наприклад, щось з кішкою сталося чи з парканом, що це найбільший злочин в житті зараз для нас. І ми готові допомогти цій людині тим, чим можемо. Хоча всі, ну, всім не допоможеш, зрозуміло. І дуже багато негативу, звичайно, коли ти розумієш, що ти не можеш допомогти цій людині, що є, ну, інший механізм вирішення, що це не компетенція поліції. Але чомусь всі вважають, що поліція все має робити і все в її компетенції. Пояснюєш, розказуєш виважено. Є люди, які чують тебе, є люди, які прийшли, тебе не чують, і йдуть, тебе не почули. Ну, люди різні. Дуже рідко, звичайно, таке відбувається. В основному, ну, нам вдається з людьми знаходити спільну мову. Але є категорія людей різна. І коли йде на тебе, знаєте, така величезна агресія, коли тебе люди зовсім не знають і починають з порога кричати, починають розповідати, як все погано, всі негідники, всі хабарники, всі такі-сякі. І стандартна фраза. Ви отримуєте зарплату за наші кошти, за наші податки, тут всі хабарники, тут всі такі. І ви обязаний. І ви розумієте, я це все слухаю, я розумію, що ні я, ні мої люди до тих слів, які зараз озвучені,
крім того, що дійсно отримуємо зарплату за рахунок платників податків. Але коли розбираєшся, чи ця людина взагалі десь працює, вона ніде не працює, вона податки платить, не платить. І кричить, що ви за мої гроші там тут працюєте, а сама взагалі нічого не зробила в цьому житті, ніде не працює і створює тільки там якісь прецеденти негативного характеру. Ну, ми теж мовчимо чисто дипломатично, ми не можемо вказувати людям. На жаль, люди бувають різні, різні, але хороші. Ні, всі люди хороші. Я не бачив поганих людей, бачив просто певні ситуації, коли не можна до тих людей достукатися. Тому що люди народжуються з однаковим потенціалом. Їм дається дві руки, дві ноги, голова і можливості. От, якщо людина свої можливості використала, вона досягає певної мети. Якщо людина не використала те, що їй там відведено зверху, от, ну це проблема самої людини. От кажуть, є доля. Я погоджуюсь з тим, що є доля там кожної людини, там десь щось, якась доля життєва є. Але кожній людині, не дарма є така наука, там, чи гадання, хіромантія, да? От, люди гадають і... Ліва рука ще повинна бути, права ще стала ще навпаки. Так, багатьом навіть вдається чітко розповісти про людину, що там може бути з нею або що буде. І навіть вгадують дуже часто. Так от і я кажу, от на цьому прикладі, що от тобі Господь Бог дав життя, дав можливості, зробив тебе здоровою, дав тобі можливості вчитися, працювати, реалізовуватися, бути людиною. І в твоїх руках, як ти це використаєш? Ти можеш відхилитися від цього шляху і нашкодити собі, піти на дно. Можеш покращити цей шлях і досягти ще більшого результату. А можеш залишитися на тому, що тобі написано долею. І йти рівненько, гладенько, так як там прописано. Тобто нам дають життя і дають можливості його коригувати. Так от, доля – це те, що нас, ну, скажімо, нас створили, нам дали можливість жити. А само життя ми коригуємо самостійно. І от як ми його відкоригуємо, тобто долею ми можемо керувати. Отака моя життєва позиція. Якщо ти там песимістично налаштований, то воно так і буде. Якщо ти оптимістично налаштований, то воно так і буде. Бо якщо ти йдеш до цього, то ти змінюєш оці стежки, яким шляхом дійти до оптимістичних вершин, там, а не спуститися до песимізму, йти по песимістичному шляху і опуститися на низ. От тоді ти і досягнеш певної вершини. І якщо ви будете спостережливими, побачите, що от людина, яка постійно ниє, ходить, ось все погано. От у нього все погано і буде, так. Якщо людина живе, ну, скажімо, скромно, але людина душа, вона завжди посміхається, вона завжди життєрадісна. Бувають іноді моменти смутку, ну, кожної людини, там, настрій і таке інше. От, але ця людина буде почуватися щасливою, тому що вона живе. І головне не гроші, головне стан душі. Згодна з вами. Ось на такій песимістичній ноті. У нас таке добре утро вийшло. Саш, є якісь питання? Юрій Васильович, Вопросов еще тысячи. Я первый раз с вами так долго беседую. Но цель сегодняшней передачи все-таки у меня сформировалась в голове на сегодняшний день. Подожди, цель сегодняшней передачи – встретиться с Юрием Васильевичем, поговорить о нем. Я его вижу каждый день. Быстрее всего, наверное, цель такая, я сформулирую сейчас как бы мудро. Когда мы встречаем полицейского, надо в первую очередь понимать, что перед нами человек. Мы с вами только вчера об этом разговаривали в свете недавних событий, немного неприятных для полиции. Я подчеркиваю, в первую очередь перед нами человек, а потом уже это полицейский, офицер полиции, или кто он там по званию, и все. Но в первую очередь, все-таки сегодня Юрий Васильевич нам рассказал много о себе, не касаемого полиции, и я думаю, что... Хорошо было бы, Юрий Васильевич, вы там со своими поговорите, может еще кто-то согласится. Вот именно, понимаете, хочется действительно человеческую сторону полицейского показать. Общество должно понимать, что полицейскими не рождаются, полицейскими становятся со временем. И будет этот человек хорошим полицейским или плохим, это уже зависит от него. Ну и от нас тоже, когда мы вынимаем и тычем каких-то 100 гривен, да, патрульному... Ребята, мы сами провоцируем. И когда ему грубим, хамим, тоже мы провоцируем на что-то плохое. Они люди тоже. Звичайно, полиция – это все мы.
Це всі ми. От яка поліція, такі ми. Це дзеркало. Якщо хочеш звинуватити когось, підглянь у дзеркало і побачиш винуватця. Це загальні, загальна, скажімо така, загальний, загальна оцінка суспільства. Да. Тобто не можна когось звинуватити. Почни з себе. От. Вот такое вот у нас доброе утро. Всем доброго утра. Наверное, вы эту лучшую передачу посмотрите вечером. Потратьте время. Не вечером, а завтра с утра. С утра вряд ли кто-то на работе будет смотреть. Вы увидите, поймете. И вечером заходите, потратьте время все-таки. Это интересно. Да, відпочивайте гарно, але в рамках закону. Да. Всем хорошего настроения.